Вітаємо усіх шанувальників українських традицій. Сьогодні чистий четвер, і у нас багато різних справ напередодні великого свята, якого ми всі дуже чекаємо. Неділю у нас буде Великдень. І бібліотека імені Павла Григоровича Тичини вітає вас всіх з цим прекрасним святом. Отож, дорогі матусі і татусі, якщо у вас є зараз справи, ви можете спокійно їх закінчувати, а ми з нашими молодшими школяриками поговоримо про історію і традиції цього свята. Великдень – це головне весняне свято. Християнська церква встановила його як Воскресіння Христове, найурочистіше свято православної церкви, яке відзначається після того, як місяць уперше весною показав світові своє повне обличчя. На цю пору колись припадали весняні урочистості стародавніх слов'ян, під час яких вони вітали сонце і поминали предків. Сонце повертало на літо, подовжуючи день, воскресала природа, а з нею і Син Божий Ісус Христос. Готуючись до свята, селяни прибирали подвір'я, відновлювали огорожі, білили печі і хати. У світлу Великодню неділю навіть найбідніші люди старалися одягти чисту білу сорочку. Великодної суботи пізно ввечері люди збиралися біля церкви. Існувало повір'я, хто засинав цієї святкової ночі, той просипав своє щастя. Опівночі відбувалося богослужіння, потім виносили плащаницю, полотнище із зображенням тіла Христа в труні, і відбувався хресний хід навколо храму. На світанку всі приносили до церкви для освячення паски, крашенки, сало, ковбаси і поспішали додому, де відбувалося урочисте родинне розговіння. Світлого Великодного дня всі згадували, що на світі є і хворі, і нещасні, тому щедро пригощали жебраків, несли подарунки в'язням, відвідували лікарні. В селах і в дворах, на вулицях лунали жарти, святкові співи, вітання. Молодь на Великдень влаштовувала різні ігри та розваги. Неможливо уявити Великдень без особливого хліба, який називається Паскою або Бабою. В Україні відомо до півсотні різновидів пасок. При відпіканні пасок дотримувалися певних правил. Щоб святий хліб не потривожило чиєсь зле око, господиня просила нікому не заходити у хату. Досвідчена печільниця уважно слідкувала, аби верх паски не запав, аби вона раптом не виявилась порожньою всередині, що віщувало нещастя. Паски хоч і відрізнялися за розмірами, але майже всі були високі з крутим верхом. На ньому ліпили хрест, прикрашали помадкою, посипали зерном, подекуди також робили сирну бабу з протертого сиру, в який додавали масло, цукор, яйця, родзинки. Сирній бабі надавали вигляду чотирикутної піраміди, по боках якої вирізали візерунки. З давніх часів яйце було символом Паски і початком всього живого. І зараз ми не можемо уявити собі Великдень без крашенки, без писанки. Про писанки збереглося багато легенд. Одна з них така. Доля світу залежить від того, скільки писанок кожного року пишеться. Доки пишуть писанки, світ буде існувати. Дивовижні, чудові, гарні, барвисті, яких ще слів потрібно дібрати, щоб змалювати красу, що випромінюється від великодніх писанок. Писанка пов'язана з вшануванням родючості землі, з величанням весняного відродження життя. Яйце символізує сонце і відродження. Наші предки вірили, що писанка наділена магічною силою приносити добро, щастя, захищати від усього злого. Існує багато способів виготовлення писанок. Яйця, пофарбовані в один колір, називають крашенками. Червоне яйце означає радість, життя, любов. Жовте – врожай, блакитне – небо, здоров'я, зелене – плодючість.
Писанка – то не просто гарно декороване яйце, а предмет культу, поклоніння, який має чітко визначене місце в міфологічно-ритуальній системі українського народу. Сприяє формуванню ментальності української нації і саме тому став символом її невмирущої, прекрасної і вічної душі. Дорогі наші читачі, звичайно, цього року свята випадають на карантин, ми повинні його дотримуватися, святкувати вдома, але ми знаємо, що всією сім'єю, родиною зберемося за своїм святковим столом. Ми згадаємо тих, кого не могли сьогодні відвідати, до кого поїхати, але наші всі думки будуть добрі, чисті, з побажаннями здоров'я, з вірою і з надією, тому що ми знаємо, що все лихе минає, а хороше приходить неминуче. На все добре вам! До побачення!